Вітаю, друзі! Ми й далі подорожуємо країною мови. І сьогодні ми познайомимося з відмінюванням прикметників. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Ми з вами вже твердо знаємо, що прикметник – це частина мови, яка вказує на ознаку предмета чи явища та відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Оскільки прикметник завжди пов'язаний з іменником, вони узгоджуються за всіма граматичними формами. Ми вже дослідили категорії числа й роду прикметників у взаємозв'язку з іменником. А тепер маємо запам'ятати, що відмінок прикметника, як і його число та рід, визначаються за відмінком іменника, з яким цей прикметник пов'язаний. У процесі відмінювання прикметники змінюються за питаннями для чоловічого, жіночого, середнього роду та множини. Скористаймося прикладами, щоб зрозуміти цей взаємозв'язок. У словосполученні «милозвучний дует» іменник чоловічого роду «дует» відповідає на питання називного відмінка «що». Пов'язаний із ним прикметник «милозвучний» також стоїть у називному відмінку і відповідає на питання «який?». Відслідкувати взаємозв'язок відмінкових форм іменника і прикметника ми можемо ось так. Слухайте. Що? Дует. Дует «який?». Милозвучний. Розгляньмо приклад з іменником жіночого роду в непрямому відмінку. У казковій хатинці. Іменник із прийменником «у хатинці» відповідає на питання місцевого відмінка «у чому?». Пов'язаний прикметник «у казковій» відповідає на питання «у якій?». І, відповідно, також стоїть у місцевому відмінку. Ось як ми можемо відслідкувати взаємозв'язок відмінкових форм у цьому випадку. У чому? У хатинці. У хатинці у якій? У казковій. Наведу приклад з іменником середнього роду в непрямому відмінку. Новорічного свята. Іменник «свята» відповідає на питання родового відмінка «чого?». Пов'язаний із ним прикметник «новорічного» також стоїть у родовому відмінку і відповідає на питання «якого?». Ось як ми можемо відслідкувати взаємозв'язок відмінкових форм у цьому випадку. Чого? Свята. Свята якого? Новорічного. Як і в іменників, за відмінками змінюються також і форми множини прикметників. Наприклад, у словосполученні «файними годинниками» іменник «годинниками» відповідає на питання орудного відмінку «чим?». А отже, пов'язаний із ним прикметник «файними» також стоїть у родовому відмінку і відповідає на питання «якими?». Прослідім цей взаємозв'язок. Чим? Годинниками. Годинниками якими? Файними.
підіб'ємо підсумки. Прикметник завжди пов'язаний із іменником і узгоджується з ним за всіма граматичними формами. Відмінок прикметника, як і його число та рід, визначаються за відмінком іменника, з яким цей прикметник пов'язаний. У процесі відмінювання прикметники змінюються з запитаннями для чоловічого, жіночого, середнього роду та множини. На сьогодні наш урок добігає кінця. Нагадаю вам, друзі, що для успішного подальшого вивчення матеріалу треба вивчити на пам'ять відмінки та питання, за якими змінюються частини мови. Спробуйте самостійно визначати відмінки прикметників у своєму мовленні. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!